Thank you.
Є маса оркестрових виконань, у нас є розкішний фільм, який був зроблений у 1940 році на студії Уолта Діснея, коли на музику «Весни священна», музика на балет «Весна священна» Ігоря Стравінського був зроблений розкішний мультиплікаційний фільм про народження з життя, називін про народження Всесвіту. Ну, але це буде в 2013 році. Наразі у нас конференція, яка успішно почала свою роботу. Наразі у нас фестиваль, який розпочався 10 червня з виступом прекрасної хорової капели «Орея», яка приїхала до нас вже в статусі лауреата гран-прі і володаря призу глядацьких симпатій в іспанському місті Толоса, одному з найпрестижніших хорових конкурсів. Це було велике прекрасне дійство, якого ми будемо в захопленні ще дуже-дуже довго. Ну, а зараз я хотів би почати наш вечір, наше спілкування і надати слово нашим гостям, а насамперед слово надати професору Львівської музичної академії пані Наталії Владиславівни Швець. Пані Наталію, просимо вас на сцену. Художні запити. І от цікава закономірність,
що з кожним роком Стравінський постає по-новому, він міняється. Адже колись він навіть сам висловив таку думку, що я в теперішньому часі і завжди буду жити контемпо, жити в ногу з часом. І от, власне, це феноменальне явище. Він дійсно живе в ногу з часом. І кожного року в ньому відкриваються все нові і нові обрії, все нові мистецькі, людські, психологічні промені, які дають наснагу і дають можливість вибудовувати дискусійні, дуже складні проблеми, обговорювати їх зі студентами. І, напевно, це той безцінний матеріал, який формує новий тип музиканта, нову духовність 21 століття. І от, власне, не дивлячись на те, що ця постать мобільна, вона дуже гнучка, пластична, тим не менше залишаються певні константи, певні константні візії, які все-таки переходять з року в рік. І от, власне, деякі з них я би хотіла зараз вам озвучити, поділитися, власне, своїми спостереженнями. Отже, візія перша – постать митця в історії. Ігор Федорович Стравінський назавжди залишиться найбільш яскравим символом музики ХХ століття. Газети за його життя висвітлювали його діяльність на перших шпальтах на рівні з мегазірками кіно і шоу-бізнесу, палко і захоплено популяризували його творчість. Жодному іншому композитору і донині не присвячувалася енциклопедія спеціальної і белетристичної літератури. Ще за життя він став легендою. Чому? Напевно, тому, що сприймався сучасниками як втілення абсолютної свободи творчої думки. Йому абсолютно непритаманний будь-який конформізм. Він легко, красиво, органічно об'єднував класичні традиції і прояви авангардних на той час композиторських технік. Кожен проєкт майстра, кожен його твір і донині сприймається як інтрига, несподіванка, подолання інерції. Ну і природно, що інтерес до постаті Стравінського постійно зростає. Його художнє творіння у вищому сенсі цих понять являє для нас зразок сміливості, глибини, оригінальності мислення. Формувався він паралельно з такими знаковими постатями, як Скрябін, Рахманінов, Прокоф'єв, Шостакович, Хіндеміт, Шенберг. Але саме йому судилося стати лідером, який повів за собою найталановитіших представників різних національних шкіл. Передусім французів – Равеля, шестірку, французьку шестірку міжвоєнного двадцятиліття, Шимановського, Бартока, Мартіну, Джорджа Енеску. І от, власне, саме ці митці, опираючись на досвід Стравінського, творили нову культуру своєї нації. Не випадково Стравінського порівнюють з Моцартом. Очевидно тому, що творчий потенціал цих митців універсальний, їх техніка досконала. Але найголовніше, що саме цим геніям і донині вдається тримати слухацьку аудиторію в максимальній напрузі. І от, власне, якщо говорити про образотворче мистецтво ХХ століття, то за силою і масштабом обдарування з російським музикантом може бути сумірним лише іспанець Пабло Пікассо. Візія друга. Стравінський патріарх. Композитор прожив величезне життя. 88-річний життєвий шлях Стравінського розпочався у 80-ті роки 19 століття і завершився на початку 70-х років 20-го. З них більше 60 років було віддано композиторству. Подібних прикладів у світовій історії музики обмаль. Можна згадати Ференца Ліста, Верді, Ріхарда Штрауса, Яна Сібеліуса. Творче становлення майстра охопило величезний біографічний та хронологічний простір. Він обійняв своїм життям три російські революції, дві світові війни, фашизм, сталінізм, Велику депресію в Америці, хрущовську відливу та брежнівську стагнацію в Росії. І, власне, його життя, як правило, ділять на три хвилі, симетричні між собою. 15-річний ранній період, блискучий, стрімкий, коли він кометою злетів на мистецький олімп.
І от, власне, завдяки трьом балетам, фрагмент, з якого ми зараз послухали і побачили, це абсолютні шедеври. Жар Птиця, Петрушка, Весна священна, власне, зробили йому ім'я першого композитора Європи. І от, власне, він взяв тоді на себе місію репрезентувати по-новому російську культуру. В межах Дягилівської антрепризи звучала музика Стравінського, яка вивела, власне, слов'янську культуру, російську культуру на один рівень з європейським культурою. Ці три хвилі, 15-річна, 30-річна і знову 15-річна, зовсім різні за своїм якісним наповненням. Якщо перший період напряму і безпосередньо пов'язаний з російським фольклором, то другий вражає своєю колосальною продуктивністю, він найбільше зв'язаний з таким стильовим напрямком, як неокласицизм. І от, власне, в той час були написані такі інструментальні твори Стравінського, як декілька його симфоній, концерти для фортепіано і скрипки з оркестром, балети, Аполлон Мусагет, Поцілунок феї, Авон, Гра в карти, опера ораторія «Цар і дім». Але, очевидно, кульмінацією другого зрілого величезного періоду творчості Стравінського стала його симфонія псалмів, яка, власне, закінчується словами «Кожен наш подих мусить хвалити Господа». Це, власне, один з перших творів композитора, який він написав в стані релігійного екстазу. І от, власне, ця релігійність, вона багато в чому зумовила пафос і філософське наповнення пізнього періоду творчості композитора. От, власне, саме в пізній період творчості його стиль міняється. Він стає прозорим, графічним. Найбільше уваги приділяється меморіальним опусам. Пам'яті Ділана Томаса, Джона Кеннеді, Олдоса Хакслі, Томаса Еліота. І поруч з цими творами сакральні задуми. Кантіком Закру, Трен, Плач пророка Єремії, Проповідь, притча і молитва, і священна малада Авраам і Ісаак. Символічно, що останнім твором Стравінського був його реквієм, як зрештою і у багатьох композиторів Заходу. В 60-ті роки Стравінський подорожує по світу. І от, власне, це був фактично його останній відтинок життя. Він, власне, сказав, в роздумах є в нього такий нарис, який називається «Роздуми 80-річного». Він там зізнається, лякаючись несамовитого ритму часу, я все ж не хочу загрузати в минулому. Знов-таки підтвердження цієї ідеї – життя в ногу з часом. Помер композитор 6 квітня 1971 року в Нью-Йорку, але поховали його в Венеції, в російській частині міського кладовища. Дивним виявилося життя після життя. Постать Стравінського пройшла усі кола дантового пекла. Радянська ідеологічна доктрина намагалася знищити його спадщину, вилучити з навчальних програм та наукового обігу. Власне, зізнаюся, що коли я була студенткою, то ми не вивчали таких композиторів, як Малєр, Нововіденцій, Ігор Стравінський. Вони просто не існували в навчальних програмах. І, власне, їх вивчення з власної ініціативи могло бути покарано навіть аж до виключення з консерваторії. Але слава Богу, що часи міняються, і Стравінський, як птах Фенікс з попелу, ставши одним з зачинателів не лише авангардного руху, але й постмодерну, являє собою зараз найактуальнішу мистецьку цінність. Візія третя. Стравінський – громадянин світу. В 1934 році він став громадянином Франції, а в 45-му отримав американський паспорт. Саме в Парижі, на Дягилівських сезонах, до нього вперше прийшла європейська слава. Він серйозно впливає на французьких музикантів. Спілкується з Пікассо, Полем Валері, Полем Клоделем, Марітеном, дружить з Марселем Прустом, Олдосом Хакслі, Чарлі Чаплином, Коко Шанель, Томасом Еліотом, розмовляє про кінематограф з Уолтом Діснеєм, рідко буває на прийомах у Білому домі. Щоправда, до кінця своїх днів в Америці він все ж таки почувався чужинцем. Візія четверта. Стравінський – класик російської музики. Проживши більшу частину життя в Європі та Америці, Стравінський все ж таки вважав себе росіянином. Ось його слова. «У людини одне місце народження, одна вітчизна.
Я усе життя спілкуюся російською, думаю на цій мові, у мене російська ментальність. Можливо, в моїй музиці це не відразу помітно, але це закладено в її генетиці. Цікаво, що майбутнє музики Стравінського багато в чому залежало від того, наскільки його творчість зрозуміють і приймуть саме в Росії. І от, власне, що саме репрезентує його як представника цієї національної традиції? Адже він багато в чому відрізняється і від кучкістів, і від свого безпосереднього наставника римського Корсакова, і тим більше від Чайковського, якого він дуже шанував і дуже високо поціновував. Власне, в його музиці є ті нові психологічні струмені, які були відсутні в музиці росіян 19 століття. Це в першу чергу сильна енергія. От, власне, те, що ми зараз спостерігали в цьому фрагменті з балета «Жабітиця». Душевне здоров'я, гумор, суто слов'янська сміхова культура. Головний тон його музики оптимістичний. Вона іскриться яскравими променями сонця. І от, власне, ці нові якості, очевидно, і спричинили, власне, таку любов до його музики. Ця музика дає нам енергію, вона дає нам силу жити, творити, йти вперед. І от, власне, в 60-ті роки, очевидно, перечуваючи свою смерть, яка вже наближалася, власне, той останній життєвий поріг, Стравінський відгукнувся на запрошення побувати в Росії і відвідує з концертами Москву і Ленінград. Він побував в рідній домівці на Крюковому каналі, в Маріїнському театрі. Це був візит тріумфатора. І от, власне, це короткочасне повернення дало величезний допінг радянським музикантам. Для них ніби утворилися нові якісь обрії в мистецтві. І спілкуючись з ними, власне, між іншим, в останній період життя, він найбільше тужив за співбесідниками, за однолітками. Він, власне, дуже часто шкодував, що він самотній, що в нього немає гідних співбесідників. От, власне, одне з його парадоксальних висловлювань в Росії. Я такий же росіянин, як і ви. Я ніколи не був емігрантом. Хоча насправді він летючим голландцем пронісся через Європу, Америку, однак ніде не знайшов собі справжнього духовного притулку. Сьогодні ми уточнюємо та розширюємо поняття «батьківщина» Стравінського. З упевненістю вводимо в його контекст те, що пов'язано з Волинню, Поліссям, Києвом. До 1914 року, тобто до від'їзду за кордон, він час від часу перебував в Україні, у селі Ярмолинці на Проскурівщині, у власному будинку в Устилузі. І тому, власне, ми можемо говорити про те, що у Стравінського є дуже потужний український ген. Візія шоста, передостання. Композитор тисячі стилів. Що дивує найбільше в творчому методі Стравінського? Це постійні метаморфози, постійні модуляції. В кожному новому творі він відкриває нові можливості музичного мистецтва, нові жанри, нову стилістику. І лише ці моменти стають зрозумілими його послідовникам, як він міняє свою точку зору і в кожному новому опусі пропонує все нові і нові стильові моделі. Звідси достатньо отруйні ярлики, які намагалися приклеїти до Стравінського. Композитор Камельон, музичний протей, винахідник музичних страв на світовій кухні, майстер музичного ремесла. І він дійсно, розпочавши з своєрідного переломлення російського фольклору в ранніх творах, потім перейшов до геометрично-архітектурних конструкцій неокласичного періоду. В пізній період творчості оволодіває атональністю, додекафонії, елементами пуантилістики, серіалізму. Як він пояснює, власне, оці різкі зміни стилю? Ось його власні слова. Я увібрав в себе всю історію музики. Чужими стилями я користуюсь так само свідомо, як інші користуються фольклором. Це первинна сировина моєї музики. У продовження цієї думки звучить його репліка стосовно балета «Пульчинелло». Зараз я вже не чітко пам'ятаю, яка музика належить Чайковському, яка музика належить Пергулезі, а яка мені. Я писав ці партитури, ніби це мої власні твори.
Таким чином, в образі Стравінського, в його постаті, ми бачимо абсолютно новий тип композитора Куренного, універсала, який, власне, будує своє кредо на своєрідній інтерпретації історії світової музичної культури. І, власне, з приводу цього він говорить, що найкращим коментарем до будь-якого твору є інший, новий твір, написаний за мотивами попереднього. Ніби пригадуючи минуле, він вільно інтерпретує і взірці давньої музики, і водночас ініціює паростки нового. Напевно, що власне, оці дві хвилі європейського авангарду, які відбулися в межах ХХ століття, не здійснилися без прямого впливу Стравінського. Тому що це був той композитор, який вперше апробував на російському ґрунті елементи імпресіонізму, додекафонії, нового типу ритміки, джазу. Це лише деякі штрихи до його портрету. Насправді ж ця проблема набагато глибше і потребує спеціальної уваги. І нарешті остання візія – Стравінський і 21 століття. Вичерпати проблематику творчості цього композитора практично неможливо. Дослідницька думка ніколи не припинить свого нескінченного руху в глибини його картини світу. Як будь-яке інше непересічне художнє явище, музика Стравінського вимагає серйозних зусиль для її осягнення, відкриваючи перед аналітиками все нові і нові можливості проникнення в цей грандіозний айсберг. Досвід цього композитора ліг в основу розвитку вдосконалення композиторської майстерності нових і нових генерацій. Серед українських композиторів можна згадати і Скорика, і Станковича, і особливо Валентина Сільвестрова, і молодих композиторів, зокрема львівських композиторів Ланюк, Козаренко, Богдана Фроля, Віктор Камінський. На мій погляд, це прямі і гідні нащадки Стравінського. Коли майстер помер, класичне мистецтво збідніло на справжнього велетня. За словами одного з сучасників, після смерті цього композитора в музиці стало так само порожньо, як після смерті Мікеланджело. Ми маємо усі підстави пишатися генієм світової музичної культури, частка душі і таланту, котрого належить Україні. Дякую за увагу. Фестивалю «Стравінський і Україна» ми зробили таке от видання, яке називається «Ігор Стравінський та Дмитро Шостакович. Митець, влада, свобода». І тут йдеться, власне, про ті фільми, фільми Тоні Бальмера, британського режисера. У програмі нашого фестивалю цих фільмів було два. Був фільм «Десь на кордоні», фільм, який, прем'єру якого ми зробили через 25 років після його створення. Тому що на момент його створення з цим фільмом відбулися дивовижні пригоди. І, власне, про історію створення цього фільму тут можна прочитати. Був ще інший фільм, який ми показали світ за першим. Це був фільм про Дмитра Шостаковича, він називався «Свідчення». І ось, власне, з цієї розповіді Тоні Бальмера про фільм «Свідчення» я хочу зробити маленьку цитату. Отож, Стравінський віддав перевагу комфортному життю на Заході, а Шостакович обрав перебування в Росії, незважаючи на низку нагод виїхати. Саме тут виявляється парадокс, який мій фільм «Свідчення» намагається розкрити. Яку ціну повинен заплатити хтось чи всі митці, щоб сягнути зірок з їхнім баченням та їхньою магією. Отож, якщо твоє життя базується на пошуках відповіді, як це чи не щодня робив Шостакович, то ми маємо справу з такою відвагою, яка не до снаги більшості смертних. Ось чому ми так необачно недооцінюємо Шостаковича і його роботи. Це не тільки наша втрата, але на наше переконання він є відправною точкою, від якої будь-яке творче зусилля може бути виміряне. І я хочу сказати, що, власне, це необачне недооцінювання в даному випадку буде стосуватися не нас, тому що ми прийняли пропозицію Яна Сенка, директора Люблінської філармонії, після того, як відбулася прем'єра 13-ї симфонії Дмитра Шостаковича в жовтні минулого року, це було
перша в Польщі прем'єра. Ми запросили Люблінський симфонічний оркестр для того, щоб завтра взяти участь у закритті фестивалю «Стравінський в Україні». Але перш ніж я запрошу на сцену Тоні Пальмера, я хотів би, щоб ми пригадали окремі сторінки, окремі епізоди із тих двох фільмів, які були у програмі наших попередніх фестивалів. Отож, фрагмент із фільму, який називається «Десь на кордоні», фільм, який був зроблений 1982 року, до століття від народження Ігоря Стравінського, а також наступний фільм 87-го року, фільм про Дмитра Шостаковича «Свідчення». Мій батько був напрочуд віруючою людиною. Можливо, він і ходив до церкви регулярно, проте у нього було безліч ікон біля його ліжка. Посередньо мешкання. Якщо хтось із нас вирушав у подорож, він благословляв, хрестив нас на дорогу. Усі мусили молитися разом. Мені це не подобалося. На мою думку, молитись у церкві було абсолютно неприродне, але робити це вдома перед парою ікон було неправильно. Це було дуже гарно, це було третє літо.
Я написав так хісінько, як і італійський опер. Саме те, що було мені потрібно. Глядачі, ви зараз почуєте драму Софо. Окрім того, Протоп запропонував, щоб уповідач, навіть сам Протоп, представляв кожну сцену, щоб відокремити дійство від реального світу. From the real world. We had intended to work as a birthday present for God to celebrate 20 years of the Parish. The second half of a program Paris, which also included a first starring Sergio Farenko in the role. It was very obvious that the audience зрозуміло, що до речі, звичайні глядачі приходили не заради оратору, а щоб подивитись балет заради творів на кшталт Шахерезади чи Межа птиці. Вони готові були заміняти навіть більш авангардний балет, але це мав бути саме балет. Але ораторі, наступний сьок, коли все завмерло на сцені, як це має бути в Біблії, без рух і опорів. Це було щось таке, чого публіка не чекала. Тож публіка сприймала все дуже холодно. No success whatsoever, and there was a big chill in the audience. Ти можеш почути це.
Подивись, якщо це то, а це мід, а це... Це ось як. Це що? Це татко сміється. Це тату сердиться? Знову зберігали заборонені книжки. Невже вони не розуміють? Німецькі фашисти завжди були нашими друзями. Туди ж підуть і тобі цього єврея Карла Маркса. Товариш Гітлер, наш братський союзник, я зараз заплачу. Ридай під ковдрами. Ніяких сліз ворогів. Я казав тобі. І знаєш, ти він збирається стати Вагнера. Безнадійна справа. Ніяких євреїв тут. Що сталося з людьми? Виживання. Що від нього залишиться для виживання? Ніякого крику. Ніякого протесту. Вони приходять до нас самі, йдемо. Віються Росії. Чому він не посилає за мною? Він мусить, він це зробить. Як ще не прийшла моя черга? Життя в природі таке дешеве. Як рятувати землю, знає він, і тільки він. Що треба зробити? А сенс мого життя, як живої людини? Хіба це не міф? Завжди маєш бути на поготові. Ручки, фізик, зубна паста, біля дверей. Мусиш бути непоготові. І коли вони прийдуть по мене, як це все буде виглядати, тоді я закричу. Так. Кричати значить протестувати. Гідність. Це арабська покірливість. Чорт забирай. Чорт забирай. Хто змушує нас думати про такі речі? Я прошу дати світло.
Але екран залишається. Дорогі друзі, я хочу запросити до нас на сцену нашого почесного гостя наших фестивалів, автора понад 100 фільмів, музичних фільмів, про таких великих музикантів, як Бріттон, Стравінський, Марія Каллас, Джон Осборн, Менухін. Словом, цей перелік можна продовжувати і продовжувати і продовжувати. Але сьогодні у нас в гостях голова Королівського географічного товариства, видатний митець, володар нагород Нью-Йоркського фестивалю телевізійних фільмів, нагород і номінацій БАФТА Британської академії фільму і телебачення та Еммі сер Тоні Палмер. Запрошуємо на сцену Тоні і запрошуємо на сцену перекладача нашого шановного Олександра Олександровича Білякова, який впродовж трьох візитів Тоні Палмера на Волинь супроводжує наші зустрічі тут в Луцьку і не тільки в Луцьку. Тоні Палмер і Олександр Біляков, запрошую вас на сцену. І другий фільм про Шостаковича, який був створений для показу у кінотеатрах. І його показували у всьому світі, можна так сказати. І Бен Кінгслі, це той актор, який виконував роль Шостаковича у цьому фільмі. But thinking back on the ballet of the Firebird that we saw at the beginning. І коли я дивився на той фрагмент балету «Жар-птиця», що ми бачили на початку нашої I can remember absolutely clearly as if it was yesterday. Я пам'ятаю, і це так чітко переді мною, немов би це відбулося вчора. Me filming Stravinsky conduct that music. Коли я знімав, а Стравінський диригував тою музикою, яку він створив. And he was obviously very, very open. І в той час він був дуже літньою людиною. But the thing I remember most, але більше всього мені запало в пам'ять, was him, what he did with his hands. Що він, як він поводився зі своїми руками. This hand was hardly moving at all, just like that. Оця ліва рука ледве рухалась. But the orchestra, the London Symphony Orchestra played amazing. Приблизно так, як я вам зараз показую. But а лондонський оркестр виконував музику. But with his right hand, але правою рукою, he's listening. Він слухав ось так, як я зараз показую. And it was an unforgettable image. There was this great composer just listening. Це незабутнє таке враження, незабутнє такий імідж в моїй пам'яті. Композитор, великий композитор, лише слухає свою музику, прислуховується до своєї музики. I got to know him. Потім я з ним познайомився. And I went to his funeral, actually. His funeral. І потім я брав, я був присутній на його похованні. I don't want to contradict the lady, but he's actually buried in the Greek Orthodox section. Я просто хочу додати, що він був, його було поховано у секції кладовища, яке належало до грецької православної церкви. But one of the things I've never forgotten that he told me, or two things that he told me that I never forgot. Єдине, я пам'ятаю, що він мені сказав дві важливі речі. I can't remember how the subject came up, but we were talking about the length of his life. Я пам'ятаю, тема нашої розмови була тривалість життя. And he said, і він казав, you know, I saw, Stravinsky talking, I saw Tchaikovsky conduct. Він каже, цитую, я бачив, як диригував Чайковський. And he knew that I was a friend of the Beatles. І він в той час знав, що я дружую з групою Beatles.
And he said, I will still be writing music when the Beatles have finished. І він каже, я буду ще писати і творити музику в той час, коли Бітлів вже не буде на музичній арені. Now if you think of that, all the way from Tchaikovsky to post-Beatles. Уявіть собі, той період, період життя від Чайковського до післябітлового періоду. It's an incredible life. Це неймовірне, тривале творче життя. The other thing he told me, which again, і ще одне він мені сказав, таку важливу річ, again, they referred to, he went back to Moscow, finally. Він повернувся до Москви. Where? There. He was denounced by Шостакович. Denounced! Стравинський. Де Шостакович не сприйняв Стравинського, був розкритикований Шостаковичем. As someone who had abandoned the fatherland. Yes. Тобто, за те, що він залишив Стравинського, залишив батьківщину. He was very, very angry about it, and he never forgot it. І Шостакович був сердитий в своїх відчуттях, засуджував таким чином Стравинського, і ніколи це не забував. But what is also interesting and curious about that, which is in the Шостакович film, і що цікаво, коли я намагався це показати в фільмі про Шостаковича, is that Шостакович was sent to New York by Stalin. Шостаковича послали в Нью-Йорк. On a peace mission. Послали, верніше, місію миру. Він був скерований у Нью-Йорк Сталіним. It's more complicated than that, but this is simple. Можливо, я спрощую стан речей, звичайно, було складніше. Ну, принаймні, Сталін скерував його до Нью-Йорка. And while Шостакович was there, і коли Шостакович був там, there was a famous press conference. Була організована відома прес-конференція. Where Шостакович was asked repeatedly. І Шостаковича кілька разів запитали. Why do you not like what other modern composers do? Запитали таке, поставили йому таке питання. Чому, пан Шостакович, вам не подобається творіння або творчість інших композиторів сучасної музики? Now don't forget that Шостакович has been sent as a representative of the Soviet Union, sent personally by Stalin. Я ще раз підкреслю, Шостаковича, послали у Нью-Йорк спеціальною місією, яку благословив, можна сказати, або скерував Сталін. So he's in a very, very difficult political situation. Отже, ситуація політична для Шостаковича була нелегка. But eventually, і in this press conference, згодом, Шостакович, під час цієї прес-конференції, Шостакович agreed that he had, in the Soviet Union, denounced Stravinsky. Він погодився, він сказав, так, дійсно, в Радянському Союзі я засуджував творчість Стравинського. So to some extent what happened when Стравинський went back to Russia was a revenge, if you like. Отже, виходить так, що коли Стравинський в Росії, так само було таке положення було, як реакція Шостаковича на Стравинського. And great composer though Стравинський was, obviously. І очевидно, я погоджуюсь, що Стравинський був великим. It's a terrible mistake to believe that when he left Russia as a result of the Russian Revolution, that he was successful. Yes, і я думаю, що не дуже коректно думати, що після того, як він залишив Росію, успіх прийшов до Стравинського. For example, наприклад, Nabokov told me when we interviewed him in the film, you mean the writer? No, he's the writer's brother. Yes. Николас друг Микола Набоков, друг Володимира Набокова, коли ми брали в нього інтерв'ю, він каже, said that when Stravinsky first settled in Switzerland, він каже мені, коли Стравинський вперше поселився у Швейцарії, with his first wife, four children and his mother, своєю мамою, своєю дружиною і чотирма дітьми, they were absolutely penniless. Вони абсолютно були без грошей. And Nabokov organized all his friends. І Набоков сприяв тому, щоб всі друзі literally to go around with a begging bowl, like you see in the street, begging bowl, begging for money for the students. Збирали гроші для сім'ї Стравинського. Дягилев never paid him a penny. Дягилев жодного пенні йому не заплатив. No, correct. Дягилев paid him one penny. Ні, я виправляюся. Дягилев заплатив йому один пенні. And when about 20 years ago, 25 years ago, 25 років тому, Robert Kraft, the amanuensis of Stravinsky, Robert Kraft, антрепренер
Стравінського. Not entrepreneur, like a sort of a big student. Yes, можна сказати секретар. Секретар Стравінського. He announced that, that the correspondence between the Diaghilev and Stravinsky was going to be published. І коли він знав, що переписка між Діагілевим і Стравінським буде надрукована, буде у друці. And everybody very, very excited. I mean, this is the team that produced the Firebird, the Pissarro, and so on and so on. І всі були, звичайно, у передчутці шедевру таких спогадів, тому що це була команда двох геніїв, які творили і Жартицю, та інші твори разом, Діагілев і Стравінський. And it is fascinating. І цікаво. If you haven't read the correspondence, I recommend it. Якщо ви не читали цю переписку, я рекомендую прочитати. Letter 1. In the book, letter 1. Перше. From Stravinsky to Diaghilev. Перше. Лист перше. Від Стравінського до Діагілева. You bastard, you owe me money. Ти, негідник, ти винен мені гроші. Etc. Letter 1. Letter 2. Діагілев to Стравінський. Лист другий. Від Діагілева до Стравінського. You are a greedy little man. Ти жадібний карлік. Learn some manners. Ти навчись себе поводити. It's a wonderful correspondence. Це чудова переписка. Not for the reason that you suspect. Зовсім не зовість через причини, які, можливо, навіть і не приходять на мову. One last story about Diaghilev and Stravinsky. Ще невеличкий коментар щодо стосунків між Діагілевом. They were second cousins. Вони були двоюрідні брати. Yes. Diaghilev has already started with the ballet Rus, taking it to Paris. Diaghilev has already taken a ballet troupe to Paris. It was called the ballet Rus. Діагілев вже з балетом приїхав до Парижу, і назва цієї трупи була російський балет. In 1909. 1909. So he's now planning 1910, next season. Він ще не планує наступний сезон, 1910. And he had commissioned a ballet called the Firebird. І він вже набув права на балет Жартиці. Now their seasons mostly were April and May. Це сезон, це приблизно квітень-травень. It got to the beginning of just before Christmas. Все перед Різдвом. No music. Ніякої музики не було. Ніякої музики не було. Diaghilev was extremely worried about this. Діагілев був знервований і занепокоєний таким станом. This was from another composer. Yes. So he then remembered that he'd heard one... Diaghilev. He remembered that he'd heard one piece by his second cousin, yes, which was called Fireworks. Yes. І він згадав, що він бачив один фрагмент з музики, яка називається «Пожежа». But he misremembered it. He thought Firebird, not Fireworks. Згадав, що ця музична п'єса називалася «Пожежа», то він переплутав та неправильно зрозумів, тому що це не «Пожежа», а «Жертвенська». І Діагілев сказав приблизно так. Діагілев told his secretary, Борис Кокно. Отже, Діагілев сказав своєму секретареві Кокно, який мені розповів. Find this man who wrote the fire something. Yes. Він каже, знайди того чоловіка, який щось написав про вогонь. So they found Stravinsky. Вони знайшли Стравінського. On his own confession, had written nothing substantial at all. Який, за його власними словами, нічого суттєвого ще не написав. And Stravinsky had two questions, apparently. А очевидно, у Стравінського виникло два питання. One was how much? Перше питання, скільки це буде коштувати? And the second question was, how long have I got? І наступне, скільки в мене часу? To which the answer was 3 months. А відповідь була у вашому розпорядженні 3 місяці. So the whole of this giant score, which the full score lasts nearly 50 minutes. І ви знаєте, що партитура перша, повна партитура, десь 50 хвилин триває. Was written in tremendous speed, as you can understand. І це було написано майже у надзвичайно швидко. But it wasn't the piece of music that changed forever 20th century music. Но я не думаю, що це та сама музика, яка змінила цілу музику 20-го століття. Except in the short extract we saw, the second piece of music that was featured was something called the Dance of King Kachai. It's the ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Отак, за виключенням тої музики, яку ви чули другою в тому фрагменті, який ви бачите. And the seed is already there, because if you try and count it,
you always get the beat wrong, because he's always moving the beat. It's not 1, 2, 3, 4. Well, it is in 4, but it's always... It's moving all the time. І якщо ви побачите, якщо ви порівняєте перший фрагмент, верніше, першу музику, яку ви почули, з другої, з останньої, то ви бачите, що ритм очевидно змінився. І не тільки цей чотирьохтактний ритм, раз, два, три, чотири, а є такий акцент, який робиться дещо раніше, ніж сильно. The dancers hated it. І танцівниці зненавидили цю музику. Because you can't count. Тому що не можна рахувати. But it was the second piece that he wrote. Тоді була друга річ, яку він написав. Which was the Rite of Spring, second Який називається «Весна Суча». I'm fed up with reading Firebird, Petrushka, Rite of Spring. That's wrong. He wrote the Rite of Spring before he wrote Petrushka. І не забувайте, що «Весна Священна» була написана перед тим, як він написав Петрушку. And there's a very funny story that Stravinsky tells in my film. І в цьому фільмі, який я створив про Стравінського, він говорить... Stravinsky was now living in the south of France. В той час він жив на півдні Франції. In Beaulieu-sur-Mer. Beaulieu-sur-Mer. It's the same in Ukrainian as it is in French. Дуже подібно звучить українською, як там звучить. Diaghilev wants to know what has happened about my ballet that I have commissioned. І Diaghilev запитав, що відбувається з моїм балетом, який я придбав. So he goes to the south of France. Він їде на південь Франції. Expecting to hear something from Petrushka. І він хоче почути щось на рахунок Петрушки. So Stravinsky sits at the piano. Стравінський сідає за піаніно. Starts to play the Rite of Spring. І починає грати Весну Священну. And when he gets to the second scene. І отже, ми виходимо на другу сцену. Which is where the horns start. Та-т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 а
підняв руку and said stop. І казав: "Припиніть, не грайте". How long does this go on, my dear? He said. Він каже: "Дорогі, як довго така музика триває?" And Stravinsky famously said, "Till the end." А Стравінський розумно сказав відому фразу: "До самого закінчення". It was an amazing understanding of what his role was going to be. Немовби передбачаючи, які його дороги в житті. Just to подальше. Talk momentarily about Шостакович. Декілька коментарів щодо фільму про Шостаковича. You can't compare great composers. Звичайно, порівнювати геніальних композиторів дуже важко. But personally, але особисто я, and this is to say nothing at all against Stravinsky in any way whatsoever. Звичайно, я нічого не хочу сказати проти Стравінського. Абсолютно нічого. Шостакович is the more important composer. Шостакович, щодо мене, важливіший композитор. For one very simple reason. Через одну очевидну просту причину. When we started to make the Шостакович film, коли ми робили фільм про Шостаковича, one fact always puzzled me. Один факт завжди турбував мене і, примушував мене задуматися. He was denounced many times by the Soviet authorities. Звичайно, його засуджували, при нього існували різні наклепи в колишньому Радянському Союзі. And perhaps the most famous is after he wrote an opera called Lady Macbeth of Incense. І можливо, це було після його Леді Макбет Муценського боротьба. Where Шостакович in the columns of Pravda, the newspapers, was denounced. Yes. І на колонках this music is rubbish, it's noise, it's відомо в Радянському Союзі газети Правди, як тільки його не називали Шостаковича. And Шостакович thought he was going to be shot. І, звичайно, Шостаковичу приходили думки про те, що його можуть розстріляти. And that little scene that we showed is absolutely true. He sat night after night, he had his hand in his suitcase. Ця сцена, яку ви бачили в фільмі, це достовірна сцена. Час, кожну ніч він пакував валізу. Because he thought the KGB would come up in the middle of the night. Тому що могли прийти кадемісти і забрати його, і спровадити його до в'язниці. The opera was denounced because Stalin went to the Bolshoi to see it. А чому засудили оперу? Тому що Сталін пішов до Большого театру. And hated it. І йому ця опера не сподобалась.
I didn't realize that there was a period of 18 months between the premiere and when Stalin went to see it. Я взагалі не уявляв, що пройшло лише 18 місяців між прем'єрою і того відомого візиту Сталіна в Бочаля. And during that period there were hundreds of performances of Lady Macbeth. Hundreds. І за цей період часу були сотні, я підкреслюю, сотні вистав, сотні постанов. We worked out there were more performances of Lady Macbeth than all of Puccini, all of Verdi, and all of Wagner put together. Навіть стільки було постанов, що вони перевершували загальну кількість вистав і постановок Puccini, Verdi, Wagnera разом взяті. The music, however, of Lady Macbeth is not Puccini. Is not Puccini. It's very difficult. А музика, як ви розумієте, з Леді Макбет, це далека, не може бути порівняно з музикою Пучини. Вона нерівна, вона важка для сприйняття. So what was the audience responding to? Виникає питання, чому така популярність з боку глядачів? And finally I understood. З боку слухачів. І нарешті мені стало зрозуміло. If you write a poem, якщо ти створиш, пишеш вірш, which says Stalin bad man, і там напишеш, for example, Сталін погана, жахлива людина. Сталін can read that. Сталін прочитає. You wrote that poem. І покаже, як ти написав цей вірш. Bang. Ти написав цей вірш, забере вас в в'язницю і розстріляє. If you write a tune which says that, якщо ви напишете мелодію, створите музику, яка передає зміст Сталін погана людина, дуже важко довести. And I suddenly realized, і нарешті мені прийшла в голову думка, that at a time of tremendous oppression and terror, в той час, коли були гноблення, пригноблення і репресії, жахливі репресії в Радянському Союзі, it was Shostakovich alone who spoke for the majority of Russian people against this monster Stalin. Саме Шостакович єдиний, я підкреслюю, єдиний, хто звернувся до Сталіна від цілого народу. And even today, навіть в сьогоднішньому часі, if you want to know what life was like in the 1930s and 1940s and 1950s in Soviet Russia, якщо ви хочете знати, яке було життя в 30-х, 40-х, 50-х роках в Радянському Союзі, you listen to the music of Shostakovich. Слухайте музику Шостаковича. Tells you absolutely, вона каже вам exactly, абсолютно, точно, unforgettably what that time was like. Точно, незабутнє, чудово, переконливо те, яке, про те, яке життя було в ті часи. Because that's what art is. Я думаю, що це якраз те, чому повинно служити мистецтво. It's not decoration. Це не прикраса. It's not entertainment. Це не розвага. We hope it's a good entertainment, if you see what I mean. Звичайно, ми говоримо. Всі розраховуємо на те, що це буде приємно слухати. But its function is to tell us about ourselves, about the world we live in. Але функція мистецтва – говорити про те, які є ми, які є світ, в якому ми живемо. It is holding up a huge mirror to us, to our society, to our time. Це функція дзеркала, яке ми повинні тримати і відзеркалювати в цьому дзеркалі наше життя. So I would say that Stravinsky provided the text, if you like, for the 20th century music. Іншими словами, Стравінський дав музиці 20-го століття, так би мовити, текст. But it's Shostakovich that provides the tunes, if you say. Але Шостакович дав 20-му століттю музики. They are both important. Вони обидва дуже важливі музичні постаті. Finally. І нарешті, I know I've been told to shut. Я знаю, що я вийшов за рекламу. Right. І мене розстріляють, вибачаю. I said, the function, what is the function of art? Які ще мистецтво, які ще функції мистецтва? Now, we have festivals all over the world. У всьому світі проводяться, організуються фестивалі музичні. Apart from Bayreuth, for this madman Wagner. Yes, наприклад, фестиваль, присвячений Вагнеру.
the oldest festival is the Salzburg Festival. Найстаріший фестиваль – це Зальцбурзький фестиваль, власне. Now, the Salzburg Festival has almost nothing to do with Mozart. Звичайно, Зальцбурзький фестиваль нічого не може бути пов'язаний з Моцартом. The Salzburg Festival is a fantastic celebration of all that is wonderful about фантастична імпреза, або можна сказати свято, де демонструються всі досягнення музики у всьому світі. Which of course includes Mozart, Шостакович, Стравінський, що включається до програми таких фестивалів, кстати. But the reason that the Salzburg Festival started, which was the first European festival for 2,000 years, it was the first festival since the Greeks. Але це був перший фестиваль, він має велику історію. І це був перший музичний фестиваль після стародавніх грецьких фестивалів. And in a way, had very similar purposes as the Greek Great Greek Festivals. І мета, функції цього фестивалю дуже, дуже, може, тотожні тим стародавнім фестивалям, які були в Греції. 1918 рік. End of the First World War. Кінець Першої світової війни. Austro-Hungarian Empire destroyed. Австро-Угорщина зруйнована. Austria, Austria that big. Австрія – маленька держава. Most people in Austria thought it couldn't survive. Більшість мешканців Австрії думала, все, Австрія зруйнована, Австрія як країна більш не існує. Or economically. І економічна чи політична. But two people in particular. Але дві особи. Both Jews, as it so happened. І, до речі, обидва євреї. The director Max Reinhardt. Це директор Reinhardt. And the poet Hugo von Hofmannsthal. І поет Hugo von Hofmannsthal. Hugo von Hofmannsthal. Hofmannsthal. Said, now wait a second. Вони сказали, зачекайте. Hands up, we are Austria. Вони сказали, підніміть руки, ми австріяки, ми австрійці. We will celebrate this fact by starting a festival. Покажемо всьому світу, і ми покажемо, продемонструємо всьому, чим існуємо, започаткувавши цей фестиваль. Okay. Ми тут, ми на карті. Then, of course, came the Nazis, and that's потім Nazis. Festival was used for political and small P purposes. І фестиваль це був використований з політичною маленькою буквою, метою. But even more interesting is 1945. І 1945 рік дуже показовий. Germany loses the war. Фашистська Германія програла війну. Salzburg 40% destroyed. 40% Salzburga. Музика буде? Зруйнована. What? Музика. I'm nearly finished. Майже закінчено. Завершено. Do you think these people did it for fun?
Ви думаєте, що це кіно було тільки для розваги зробити? Буквально пару речень на завершення моєї розповіді про Зальцбурзький пост. 1945. 45 років. Germany loses the war. Програна війна в Німеччині. 40% of Зальцбурга програна бомба. 100,000 refugees. 100 тисяч біженців. Within 2 months there was a festival. За 2 місяці відбувся цей організований цей фестиваль. How? Як? Why? Чому? Very easy. Дуже легко. Дуже легко. Дуже якраз в січні війшли російські війська, які, звичайно, принесли і привезли з собою своїх російських виконавців, диригентів. They didn't do it because they loved music. Звичайно, вони зробили це не тому, що they did it to make a political point. Тому що вони з цього зробили політику. So the Americans, see this, the Americans came to Salzburg. Американці теж прийшли в Зальцбург. So for 3 years the Americans paid for the Salzburg Festival. І тому 3 роки американці фінансували той Зальцбургський фестиваль. So the fact that the Salzburg Festival exists now, і той факт, що Зальцбургський фестиваль існує зараз, entirely a political act. Це повністю абсолютно політичне має підґрунтя. All art is political. І тому висновок. Політика, мистецтво є завжди політизовано. You might not like it. Можливо, ця думка не подобається деякому. You might not want to know. Можливо, деякому ви не бажаєте цього захисту. You should be ashamed of your ignorance. Але якщо це так, то треба, можливо, усвідомлювати, що нам повинно бути соромно, що ми зробили. I'm happy now, I've stopped now, listening to lots of music. Yes. I don't care where it came from, what it's about. Look. Бажаю вам дуже приємного слухання музики і, можливо, не дуже думати про те, звідки вона, в якому колесі. Terrible, controversial, dangerous, difficult films, madam. За пропозицією Василя Олександровича Ворога, я приніс декілька копій фільмів. Контроверсійних, важких, можливо, фільмів, які комусь там не подобаються. Give you the Shostakovich film so you'll have an understanding of what it is to be І в мене виникло таке велике бажання дати вам фільм Шостаковича, щоб ви зрозуміли той соціальний контекст, в якому ви I'm sorry, I've got so long. Вибачте, будь ласка, ще я перевершу приглянув. Дякую. Це вся проблема цього перекладача. Я дуже вам. Sometimes one wasn't quite sure if it was a symphonic poem or an opera, but it didn't matter. You were just overwhelmed by seeing all these wonderful people who were famous because they could sing, and speaking to people that you wouldn't dare talk to normally, and finding that they didn't bite, and just listening to different standards and different types was just amazing. All of these things, I thought, it's an awfully long way from Dunleary to Salzburg. Thank you.
Alexander Blumen met him, and it was a wonderful 2 weeks for us, the young girls. We was all like with a group together, and we was walking around the city, and we watched beautiful mountains and the landscapes, and of course we went to see every possible performance we could. And I remember what I really learned a lot from that time, because I was able to see wonderful musicians and to listen really wonderful orchestras, and it was really, really big impression for me. Thank you.
починається концерт. І ви почуєте ту музику, яку прагнули почути, дорогі мої. І починає цю частину нашого концерту студенти Волинського державного училища культури і мистецтв. І я запрошую на сцену Олега Клейзуна, кларнет. Три п'єси для кларнета соло. Олег Клейзун.
Почекайте, друзі, зараз у нас буде невеличка перерва, тому що нам потрібно приготувати інструмент для наступної групи виконавців. Це будуть наші давні і хороші, ще не давні, тому що цього року вони вперше у нас на фестивалі. Ігор Стравінський і Леся Українка. Дякуючи Олені Огнєвій, ця тема у нас уже протягом 20 років обговорюється, дебатується на цю тему. Ми багато вже інформації зібрали. Завтра ми будемо виставляти іншу тему і інший дует Ігор Стравінський і Дмитро Шостакович. Але є ще одна пара композиторів, яку ми хочемо відкрити і відкриваємо вже сьогодні, починаємо відкривати вже сьогодні і будемо продовжувати робити наступні фестивалі. Йдеться про Ігоря Стравінського та Олександра Тамсона. В Голлівуді, де Ігор Стравінський оселився після війни, вони живуть по сусідству. Вони були великими і добрими друзями, наскільки я знаю, один одному присвячував Тамсон, присвячував своєму другові твори музичні, але про це, мабуть, краще розкаже пані професор Марія Корецька-Сошковська. Пані Марія, напевне, можливо, ми вам дамо ще один мікрофон, а я спробую перекласти те, що ви будете розповідати. Наші друзі з Лодзі, вітайте пані Марію Корецька-Сошковська. Моє назвисько майстру вже знаю, містер професора Мікі Рафутєм, кадетри фортепіано Академії музичної в Лодзі. Я керівник кафедри фортепіано в Академії Лодзі. З 1897 року Олександр Тамсон, знакомity polski pianista, którego droga życiowa jest niezwykle zbliżona do drogi życiowej i artystycznej Ігоря Стравінського. W 1897 році Ігор народився Олександр Тамсон, мистецька дорога, яка є дуже близька до того, як прийшов Ігор Стравінський. Нім оповім о тій дорозі в парто великому скруті, to chcę zaznaczyć, że Aleksander Tamsman jest autorem monografii Ігор Стравінський, która ukazała się najpierw w Paryżu w 1948 roku, a rok później w Nowym Jorku. Aleksander Tamsman, po co mało to znaje, jest autorem pierwszej monografii про Ігоря Стравінського, jaka zjawiła się w 1940... W 48. A, w 48 roku? W Paryżu. W Paryżu. W 49 w Nowym Jorku. A w Sowietnym Unii. Proszę Państwa, jeżeli przeczytamy życiorysy obu kompozytorów, to naprawdę napawa nas zdziwieniem, jak bardzo są zbliżone do siebie, mimo tego, że Tamsman jest troszkę młodszy od Stravinskiego. I nas podziwuje, jak się będziemy czytać ich życiorysy, naskільки podobni ich biografie, chociaż Tamsman jest trochę młodszy od Stravinskiego. Obaj urodzili się w czerwcu. Obydwa na czerwcu. Obaj żyli 89 lat. Prożyli 89 lat. Obaj studiowali prawo. I obydwa życiowe. Tak. Następnie ich życiowe drogi tak się układały, że emigrowali z ojczyzny. Ale później mogli emigrować z ojczyzny. Osiedli w Paryżu, gdzie się najpierw właśnie spotkali. Tak, osiedli w Paryżu, gdzie zostali. Dostali tam obydwaj, dostali obywatelstwo francuskie. Otrzymali obywatelstwo francuskie. A w czasie II wojny światowej wyemigrowali do Stanów Zjednoczonych. Stravinsky osiadł w Hollywood, gdzie również otrzymał obywatelstwo. Już nie wrócił do Europy jako obywatel. Tak, i potem on emigrował z Puszki Stratyki. Tak, otrzymał obywatelstwo i już nie powrócił. Natomiast Aleksander Tamsman powrócił do Francji i tam umarł po tych właśnie wieku 89 lat. Tamsman powrócił do Francji i umarł w Wicjewizmie. Bardzo również podobne są drogi rozwoju twórczości obu kompozytorów. Bardzo podobnie drogi twórczości rozwoju obu kompozytorów. Obaj nawiązywali, tak jak Stravinsky, miał ten okres rosyjski, który tak bardzo publiczność kocha, bo trafia tak rzeczywiście, pomimo tego języka, z taką skomplikowaną metrorytmiką. Ta muzyka przynajmniej dla mnie, ale myślę, że również dla Państwa po prostu serca do serca przechodzi. Pobudza nas w ogóle energetycznie. Natomiast Tamsman też miał taki okres właśnie nawiązywania do twórczości narodowej i napisał w tym pierwszym okresie 36 mazurków, które są najbardziej charakterystyczne dla polskich tańców ludowych. Tak. Jak wiadomo, mazurek jest stopem trzech tańców, mazura, kujawiaka i oberka. Ja spróbuję koreśnie. Co powiedzmy, jeśli Ігор Стравінський był rosyjski period, to w Tamsmana був період, коли він так само зацікавився фольклором і написав понад 30 мазурок.
Następny okres twórczości Strawińskiej to jest neoklasycyzm z tym językiem bardzo już awangardowym, ale z formami klasycznymi. To samo jest u Tanzmana właśnie. Tak. Później był neoklasycyzm i tak samo było Tanzman. No ale to był okres, gdzie muzyka jazzu właśnie zaczęła zawojowywać świat. Ale później muzyka jazzu zaczęła zawojowywać. No i mamy ten wspaniały koncert, chyba nowy koncert Strawińskiego. U Tanzmana jest również mnóstwo elementów jazzu. Jest również bardzo piękna sonatina, tak zwana transatlantycka, absolutnie jazzowa sonatina. Tak, była zyskawana jazzem u Strawińskiego i jest sonatina u Tanzmana tak samo. I obaj kompozytorzy w końcówce swojej twórczości, swojego życia zainteresowali się techniką serialną, dodekafonią, którą właśnie najbardziej później oddziaływali na ten język awangardy. Zwłaszcza Igor Strawiński, to naprawdę to jest gigant muzyki XX wieku, ale powiem, że Tanzman, który przez to, że wyemigrował, a także oczywiście tu jakieś polityczne na pewno sprawy oddziaływały, ale właściwie teraz jest jego renesans. Jest bardzo znany na Zachodzie. Jako pianista koncertował na całym świecie. Był przyjęty, kiedy miał koncerty w Japonii. Także wam przetłumaczy. Co miło jest. Był przyjęty przez cesarza Japonii, a także przez Mahatmę Gandhiego, kiedy miał koncert w Indiach. Tak. Wintrasprawa w całym świecie był przyjęty w Japonii. Kto w Japonii u nas? Imperator w Japonii. Więc żeby Państwa nie męczyć długo przemową, to powiem tylko, że w dzisiejszym koncercie usłyszą Państwo wykonaniu jednego z naszych studentów, bo to są studenci. Jeden jest na pierwszym roku magisterskim, drugi kończy, pan Jan Przepałkowski, dyplomem zakończy swoje studia w Akademii Muzycznej w Łodzi. I właśnie pan Jan Przepałkowski wykona trzecią sonatinę Aleksandra Tanzmana. Nadmienię jeszcze, że mamy też festiwal Tanzmana. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam do posłuchania. Wielkie dziękuję panu. Zaczynamy się na najmniejsze detale. Є міжнародне фестиваль імені Олександра Тансмана в Лодзі, з яким ми збираємося заприятелювати найближчим часом. Ми ці контакти підтримуємо вже впродовж останніх 2 років. І сподіваємося, що ці контакти продовжаться, і, можливо, буде в наступному фестивалі великий блок чи кілька концертів з музикою Олександра Тансмана. І, можливо, буде презентація тої монографії, якої у нас дотепер немає, ми сподіваємося, ми її отримаємо для музею Ігоря Стравінського, єдиного у світі музею Ігоря Стравінського в Устилузі, отримати від наших лозинських друзів. І зараз будемо слухати Яна Пшепалковського сонатину Олександра Тансмана, номер 3. Пане Яне, слухайте. Запрошую. Thank you.
Чудова музика Стравінського і Олександра Танцмана. Музичний діалог студентів-випускників Волинського державного училища культури і мистецтв і Академії музичної злоці продовжується. І, пані Марія, я хотів би, щоб ви представили ще одного вашого студента. Даніель Рибак, просимо на сцену. Thank you.
стараються запам'ятати ці прізвища Рибак і Пшепалковський. Пшепалковський, перепрошую. І подякувати пані Марії, професору з Лодзі, за цих чудових студентів. І висловити впевненість в тому, що цей діалог Луцька і Лодзі, який розпочався сьогодні, він буде продовжуватися і в наступному. Ну а зараз мені залишається приємна місія, бо я хочу виконати доручення дирекції фестивалю і запропонувати вам виступ, міні-рецитал заслуженої артистки України Етели Чубрик. Місто Львів. У виконанні пані Етели прозвучать імпровізація на теми балету Стравінського «Жартиця» твір Ріхарда Вагнера «Ліста», «Смерть Ізольди», твір Миколи Лисенка «Елегія» і Сергія Рахманінова «Етюди картини» пані Етела Чубрик. Місто Львів. Національна музична академія.
Thank you.
Запрошуємо на сцену чесного гостя фестивалю «Стравінський Україна», композитора і педагога Служба дівча мистецтва України Віктора Теможинського. І на завершення послухаємо ще музику Еріка Саті, приятеля Ігоря Стравінського. Музика, яка з'являлася у нас протягом всієї нашої сьогоднішньої концертної програми, створювала певний клімат, сподіваюся, нашого спілкування. Віктор Теможинський, прошу. Всі аплодисменти лишилися телі, так, після такого виступу, як казав один музикознавець, на клавіатурі лишається кров виконавця, а в очах слухачів сльози. Як казав Стравінський, музика – це мова, на якій композитор висловлює свої думки. Інший, не менш відомий, не менш вагомий композитор, той, який в Африці, Бебера, казав, композитор не повинен робити те, що хтось вважає прекрасним. Він повинен робити те, що сам вважає необхідним. Тому, я думаю, в нашій плеяді, тій трійці, яка завжди готує концерти, які проводяться концерти. Тобто композитор, виконавець, слухач, хай буде слухач, хай буде навіть наш волинський слухач, завжди найслабшою ланкою. Хай в нас звучить музика прекрасна, геніальних композиторів, хай до нас приїжджають найкращі геніальні виконавці. Я вдячний тим, що волинянин, я вдячний Богу за те, що Стравінський будував свій будинок на Волині. Хто знає, як би химерно зіграла доля, а раптом він би лишився, не було б запрошення, не було б війни, виграв би він, програв, це ніхто не знає. Але все-таки будинок він будував на Волині, тому ми маємо право на це ім'я, і ми з гордістю проводимо ці фестивалі. Від обладміністрації, від оргкомітету нашого фестивалю, від мистецької громадкості нашого міста, дозвольте виконати почесний, що це почесний обов'язок? Місія. Місія, ось вона. І нагородити дипломами фестивалю професора Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, мого професора Наталію Владиславівну Собицьку. Я навчався навчати цього прекрасного музиканта, викладача, чудової мами. Єдине, що не міняється, це вона була для мене професором, є професором, була молода і лишилась молода. Це я змінився. Бачив на сцені, як диригував Чайковський, і розмовляв з Джоном Ленноном, так і наступний диплом. Я не знаю, чи лишилася ця людина в залі. Тоні Палмер. Це людина, яка розмовляла з Стравінським, яка розмовляла з Джоном Ленноном. Тому я думаю, слухати вчитись, що мене приїжджають. Новий фестиваль, нові традиції, нові зустрічі, нові імена. Нагороджується Ян Пшепалковський, місто Волинь. Та Даніель Рива, місто Волинь. Thank you.
і педагог Марія Корецька-Сашковська. Розкошна. Але я думаю, я просто скажу. Заслужена артистка України Етела Чупа. Спасибі всім, велике спасибі, спасибі нашим друзям і країни. Маленьке оголошення, всім ми хочемо роздати, як сувеніри, роздати ці буклети, які були підготовлені дирекцією нашого фестивалю. До цього фестивалю вони розповідають про фільми Тоні Пальмера, а їх ви можете придбати у вестибюлі нашого театру. Велике спасибі Віктору Поліщуку за звукорежисуру, велике спасибі людині, яка настроювала цей інструмент, який сьогодні так добре прозвучав, Петру Сухоцькому. І велике спасибі всім людям, які той чи іншій мірі долучилися до проведення нашого фестивалю, директору фестивалю нашому Сергію Єфіменку. Зустрічаємося завтра в Острозі об 11 годині. Зустрічаємося завтра о 19 годині на концерті симфонічного оркестру Люблінської філармонії. Велике спасибі всім, до нових зустрічей!